Всім доброго дня, з вами канал Зекан ТВ і я Олександр. І сьогодні я посадив саджанці, їх всього 20 штук сосунку. Як ви можете бачити, зараз я промотую час і жду, поки вони виростуть, щоб зрізати їх іншим способом, загрузити в обичний прицеп. Ну, зараз ви це все побачите. Цей метод я вважаю простішим, оскільки не потрібно грузчика, щоб окремо збирати ці школотки і грузити. Бо наскільки я грав, погрузка дров погрузчиком в кузов взагалі тут проблематична, оскільки ці щупальці захвати, які захватують колодку, вони як будто, я не знаю, пластмасові чи що. І не можуть то втримати, то як будто дрова обичні колоди важить по 50 тонн. Ось таке. Я вважаю, що цей метод є новий, простіший. Не знаю, скільки вийде доходу. Це все ви побачите в цьому відео. Додивіться до кінця. Ось я і завантажив цей прицеп. Часу знадобилось небагато. Як ви бачите, дрова заповнили його практично повністю. Зараз я повезу його продавати. Ось ми приїхали на місце, щоб продати. Зараз я заїду так, щоб розмістити прицеп в квадраті. 24 тисячі. Ну, ціна та ж сама, що і якщо їх і довгими продавати. Більш довгими. Ну, можливо, там невелика різниця. Але цей спосіб є легший. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всього вам найкращого.